території Дубенського замку відгримів фестиваль «Мандруй Рівненщиною», який вперше об'єднав 4 райони та 64 громади. Усі представляли туристичний потенціал, презентаційну продукцію, вироби народних умільців та ексклюзивні страви. Можна буде кайфувати, ходити собі, дивитися, що відбувається довкола, ознайомлюватися з усіма точками, усіма локаціями, які тут представлені. Серед найбільш очікуваних гостей – ПрАТ «Дубномолоко» – одне з найпотужніших підприємств України. Адже саме у Рівненській області виготовляють одні з найсмачніших і найпопулярніших сирів в Україні – сири під торговою маркою «Комо». І попри те, що на фестиваль ще сходяться і доїжджають біля палатки «Комо», вже черга. Усіх відвідувачів дійства пригощають розмаїттям смачних сирів. Наше підприємство – це підприємство, яке практично освоїло, випускає до 20 видів твердого сиру. Саме прекрасного, чудового твердого сиру. І свідченням того є те, що якщо взяти за версію вибір року, то ми вже маємо практично підряд 6 золотих медалей як найкращий твердий сир України. А ще відкрити для себе нові смаки і різновиди сиру. Потрібні такі заходи, дегустації потрібні. Щоб в магазині було вже точно знати, що ти маєш вибрати цієї фірми, який сир. Дуже смачний плавлений Комо сир з червоною ікрою. Завжди смакуємо. Дуже люблять діти. Самі на бутерброди в школи рекламую. І дуже хороший. Секрет створення смачного сиру, який подобається людям, доволі простий, розповідає менеджерка компанії. Це згуртованість команди задля спільної мети. Основна місія бренду – це зробимо світ навколо смачнішим. Наше життя сповнене творчості. Всі ми готуємо. Всі ми любимо готувати, тому ми говоримо про те, що Комо дозволяє нам готувати, робити кулінарні експерименти. Будь-яку страву, яку ви готуєте, якщо ви зробите її з Комо, вона набуває особливого смаку. А секрет успіху компанії – це натуральний сир, виготовлений із добірного молока і натхненний найкращими світовими рецептами. Кредо компанії «Комо» – бути на крок попереду, створюючи смачні, корисні і інноваційні продукти. Ми не збираємося зупинятися на зробленому. Скоро у нас на виході дві новинки. І дві новинки буде саме в плавленому сирі, вплавлений сир в тюбіках. Поки ж деталі тримають у таємниці, але обіцяють. Новинки точно не залишать байдужими усіх любителів посмакувати сиром. Молочний, глянь.